Ми не бачимо доцільності і логіки, будь-якої політичної логіки проведення зараз виборів на Донбасі. Навпаки, я скажу про те загострення військових дій, яке зараз має місце на Донбасі, адже за останніх 6 днів 13 наших бійців загинуло, 59 поранено. Говорити про навіть теоретичне проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, я взагалі думаю, що це є недоцільно і не на часі. Ми можемо вернутися до розмови, тільки, наголошую, до розмови про можливість проведення виборів за кількох необхідних умов. Це повне беззастережне виведення всіх військових формувань Російської Федерації, які є на території тимчасово окупованих територій, повне складення зброї бойовиками, сепаратистами і всіма, хто там зараз орудує, повного відновлення контролю над українською частиною кордону між Україною і Російською Федерацією, відновлення в повній мірі дії законодавства України на тих територіях, які є зараз тимчасово окупованими, встановлення влади, яку зараз здійснюють військово-цивільні адміністрації на неокупованих територіях, тобто відновлення повністю дії українського законодавства на тимчасово окупованих територіях, тоді ми можемо говорити про теоретичну можливість проведення виборів. Зараз це питання не на часі, більше того, з тих інформаційних повідомлень і повідомлень розвідки, які ми отримуємо, то навпаки відбувається військове загострення протистояння. І я думаю, що зараз треба думати, яким чином зупинити ворога, а не думати про те, яким чином провести там вибори. Поки Народний фронт є в складі цієї Верховної Ради, в даній ситуації ми не допустимо голосування за закон про проведення виборів. Чим в теорії там може загрожувати така ситуація? Ну, це легалізувати так званих бойовиків, в яких зараз там на руках кров, які знущаються над нашими воїнами, там, над нашою ідеологією, в принципі, над нашим законодавством, і їм дати статус мандата депутата Верховної Ради, я вважаю, що це є просто легалізація тих бандформувань, які там є.